Ви в декреті були? Нет. А знали, що це можливо? Слышал, но не задавался этим вопросом. Як ви вважаєте, чоловік стає менш мужнім від того, що йде в декрет? Никак нет. А якщо варить дитині кашу, Ну, это достойно. а памперс міняє? Это тоже достойно мужчины. Скільки разів Цукерберг брав декрет сам у себе? Ух, не интересовался. Мені сьогодні сказали, що 2. Ви приєднаєтесь до мам з колясками на прогулянці? Если не позволят. Готові вставати щоночі, якщо дитина заплаче? Да. Що краще, підняти штангу чи підняти коляску? Своих детей, конечно, приятней поднимать. Почитати казочку чи запостити фоточку? Приятней, когда ребенок слушает и говорит: да, пап, и спрашивает, а почему? Я думаю, почитать сказку. Я був присутній при пологах обидва рази, і от можу сказати, що у чоловіків немає ніякого інстинкту. Принаймні, якщо по собі судити. Спочатку ти до дитини, особливо до першої, нічого не відчуваєш, ти не розумієш, що відбувається. По-перше, якщо це природні пологи, а не кесарево, то дитина після них така пом'ята і не дуже красиво виглядає. Не такий младенчик, як малюють на ренесансних картинах. Да, Там все у нас пом'ято, теж були голова совмісні спотворена. роди. Да, і ти спочатку так, ой, мені з цим тепер жити. І потім там через 2 тижні, тільки коли потрошки голова вже розгладилась, оця вся приплюснутість прибралась, тоді, нічого, так симпатичний. У меня первая привязанность была, это когда он смотрел на меня, всматривался, когда он на маму реагировал по одному, на меня совершенно по-другому, с таким вау, там, за бороду там хватал. Девочки то же самое. Потом, когда он меня папой назвал, это все так пронизывает и вызывает такое непередаваемое чувство. Привязанность формируется. Спочатку просто страх. Це абсолютно для тебе чужа істота. І з мого досвіду, вся оця прив'язаність до свого сина, вона виникла саме з турботи. Спочатку нічого, потім ти один раз його покупав, другий раз йому поміняв памперс, третій раз його там притиснув до грудей, і після цього починає з'являтись поступово ця така любов, коли прямо починаєш щемити. Поначалу тоже поменял памперс, поколыхал туда-сюда. Он шевелится, как-то мило все, но потом, когда начинаются вот эти вот контакты, там, взгляды, там, реакции первые на тебя, то да, это привязывает, это согревает. Не раз іронічно чи саркастично думав, що в Україні якраз чоловіки мали би ходити в декреті, бо в нас настільки все не обладнано. Ми дітей носили в переносці. І, в принципі, теж логічно, що тобі як чоловікові легше дитину носити в переносці. Але крім того, особливо, коли на візочок перейшов, там після року, коли дитина спить в візочку, і тобі треба так взяти і перенести, тому що ти йдеш десь по Києву. Київ – це ще не найгірший варіант. Коли ти йдеш десь по Києву, і там, наприклад, тобі треба в підземний перехід, а нема ні рампи, нічого. Тобто, і, як правило, жінка, вона що? Вона сидить, чекає, поки хтось буде йти, якийсь добрий інший чоловік, їй допоможе там знести цей візочок. Да, это так. У нас в основном мы на автомобиле передвигаемся, поэтому я постоянно раскладываю, складываю в автокресло, с автокресла. Найбільш не вистачає спілкування з дорослими. І ти через це починаєш в Фейсбук втикати, комусь дзвонити по мобільному. Мне повезло, у меня есть один хороший товарищ, он мой сосед, он у него подобная сфера деятельности, поэтому он тоже много времени проводит с сыном, наши с сыном, я друзья, поэтому я как-то такого одиночества в этом плане не ощутил. У меня была компания. Бо в мене бувало, що прямо криє тебе, коли ти цілий день, де у тата очко, де у тата вушко, і він тикає. Коли йому там рік тільки, про що ще можна з ним поговорити? Жінка там, наприклад, 5 років в декреті, або з 3 дітьми 7 років в декреті, а чоловіка майже немає, і це реально можна здичавіти. Я просто це відчув за цей 1 рік. Безпосередньо перед тим, як піти в декрет, я був журналістом, їздив на війну. І в якийсь момент я просто відчув через 2-3 місяці, що мене тягне назад до тої війни. Поки ми не помінялись, власне, оцими дійсно повністю ролями декретними, я не усвідомлював, наскільки це складно, тому що я думаю. Крім фізичного, мені здається, найскладніше ще психологічне. Важливо людині також на півгодини, на годину просто вийти з дому від цього всього. Ти вернувся з роботи, ти просто відправляєш свою жінку погуляти.
Я рос без отца, и я знаю, как это, и считал, что вот если у меня будут дети, то они будут расти со мной, я буду, то есть у них будет отец. И я всегда знал, что я буду менять памперсы, что я буду делать для них все, и потому что просто, что это мои дети, так должно быть, и я этого хочу, чтобы у них был отец. Є такий жарт, що більшість сімей в Україні типу воспитали однополі пари, да? Мама і бабушка. І виходить, що Вот у меня хлопчик, так и было, собственно. ну, що особливо хлопчик, коли виростає, він бачить, що тато ним майже не займається, і він виростає так само. І для мене от, частково було важливо там своїм хлопчикам, своїм синам показати, що може бути по-іншому. Що Да. це твої діти не меншою мірою, ніж це діти Да, твоєї но я вот, дружини. у меня было так, я рос, и у меня не было отца, и я чувствовал, что он мне нужен, у меня его не было. Собственно, я и считал по-другому, но просто у меня было такое, что вот у меня не было примера этого семьи, и я в некоторых ситуациях не знал, как себя вести, поэтому я общался, я смотрел вот на своего друга, как он воспитывает своего сына, я читал книги, и, собственно, оттуда черпал эту информацию. Все дело вот вопрос желания, скажем так, и то, как мужчина себя, кем он себя чувствует, и не ставить перед собой никаких стереотипов. То есть я всегда выступал за равноправие семьи, и для меня не было никогда такого, что вот женщина воспитывает ребенка где-то. То есть мои дети растут со мной, это мои дети, моя женщина. Ну так, це знову ж повага до своєї жінки, до свого партнера. Да. Що вона там тобі не рабиня. Конечно, конечно. С боем они засыпают. Бегает. Сел, выключился, уснул. А было время, когда он тоже был маленьким, еще младенчиком. То есть я ходил его, качал, там, пел ему песенки, паровозик с ним там на ручках делал. В першу чергу наштовхнуло це відчуття якоїсь непропорційності. Коли Оксана з дітьми була в декреті, нікому це не було цікаво, тому що жінка в декреті, що тут такого. Як тільки я написав у Фейсбуку, власне, я казав, що я працював журналістом, дуже багато постійно до мене звертались з різних питань. Я в Фейсбуку в себе написав, до мене більше не звертайтесь, я, як положено нормальному мужику, йду сидіти в декрет. Типа, не сидів, ні мужик. Да? І тут піднявся такий несподіваний кіпіш з цього приводу, що всіх це так зацікавило, всіх це зацікавило більше, ніж моя попередня робота. Що як це так, в декрет. І зразу почалися там уже до тебе не як до журналіста, а як до героя. Та? Що журналісти почали звертатися. Мене попросили написати колонку якусь про це. Я написав колонку, колонка теж там набрала якісь 1000 переглядів. І в першу чергу наштовхнуло це таке, типа, офігівання, що ти, в принципі, робиш те саме, що роблять сотні тисяч жінок, але раптом з'являється величезний інтерес. І книжка також, вона була найбільш хайповим із того, що я будь-коли писав. Всіх цікавить, всі ЗМІ про це написали, всі телеканали Очень запрошували. мало информации на этот счет. Ну, можливо, То мало есть, інформації. наверное, потому что мужчины более консервативные и там Вот не углубляются, а те, кто как-то углубляется, то не делятся этим. Це, власне, що в Україні досі дуже всі консервативні, і тому це здавалося щось таке з ряду вон виходяче. Я думаю, що якби таке щось написати в Швеції, то таке, ну що, ти дурак. Досі там пройшло вже 2 роки від книжки, і досі там ти чи не єдиний. Що якщо треба, дежурний тато в декреті, ось, будь ласка, хоча ти вже давно вийшов з того декрету, вже діти, старший вже в школу, в 1 клас пішов, молодший там в садочок уже ходить, все одно. Тати, чоловіки. По-перше, думайте своєю головою, думайте не про те, що скаже мужик, якийсь там мужик на гаражах, а про те, чи ви хочете самі бути зі своїми дітьми. По-друге, будьте мужніми, не бійтеся залишатися зі своїми дітьми наодинці, в тому числі надовго. Я розумію, що не всі можуть піти в декрет, тому що не у всіх є відповідні можливості, наприклад, там, по грошах, скажімо так. Але якщо ти навіть не маєш можливості піти в той декрет, то принаймні намагайся думати про те, щоб ділити зі своєю жінкою, з поваги до своєї власної жінки, всі обов'язки навпіл. Любить своих детей, не думать ни о чем-либо о другом мнении, только о своей семье, о своих целях. То есть наши дети в наших руках, и не нужно ни на кого перекладывать эту ответственность. Нужно самому растить своих детей.